Добрий вечір. Ви дивитесь ток-шоу «Ми». Мене звати Дмитро Кобець. І сьогодні ми говоримо про наступне. Визначені переможці обласної літературної премії імені Євгена Малонюка за 2016 рік. Однак, крім цієї позитивної, приємної новини, ну для лауреатів так точно, з цього приводу є і інша новина. Є відкритий лист до голови журі Олександра Чорноіваненка, в якому висловлений протест стосовно рішення журі. Лист від голови Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України Василя Бондаря. До речі, лауреата премії імені Євгена Малонюка. Тож, ми сьогодні говоримо про що? Ми не вперше говоримо про рішення комісії, про голосування, про присудження премії, про результати. Правильно, неправильно, достойні чи ні? Давайте сьогодні спробуємо обговорити тему, як взагалі позбавитись непрозорості, як позбавитись двозначності ось у головній літературній премії нашого регіону. І про все це ми будемо говорити, власне, з Василем Бондарем. Я ще раз наголошую, голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України, лауреат премії імені Євгена Малонюка. Добрий вечір. Павло Георгійович Чорний, координатор обласного відділення Асоціації українських письменників. Це альтернатива, наскільки я розумію, якщо пам'ятаю правильно. Добрий вечір. Вітаю. Роман Рафаїлович Любарський, журналіст. І як себе позиціонує пан Роман, незалежний літератор? Цікаве формулювання. Добрий вечір. Світлана Васильівна Орел, журналіст, лауреат обласної премії імені Малонюка. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Запрошували ми Олександра Косенка, поета, лауреата 4 літературних премій, член правління Національної спілки письменників, екс-голова Кіровоградської організації Національної спілки журналістів. Запрошували і, власне, голову журі, голову обласної ради пана Чорноіваненка. З різних причин, ну, ні той, ні інший чоловік не прийшли на нашу програму, але ми мовчати не будемо, ми будемо обговорювати, тому що від того ця проблема не зникає, а вона, в принципі, ну, окреслена доволі чітко і серйозно. Принаймні, є лист, і ну, на нього варто реагувати. Чи відреагували ті, хто, до кого ви звертались, я думаю, ми сьогодні почуємо. Давайте ось скріншот подивимось, там окремі цитати з цього листа, листа Василя Бондаря. Ось окремі цитати. Змушений опротестувати результат визнання лауреатства в номінації «Проза». Далі. Щось треба робити з конкурсною комісією, яка вже другий рік поспіль потрапляє пальцем в небо. Складається враження, що деякі члени конкурсної комісії, активно наполягаючи на слабкому в порівнянні з іншими творі, свідомо хочуть принизити ім'я Євгена Малонюка і девальвувати премію імені його імені. Не допускайте цього. Мова також там йде, якщо я правильно розумію, про системні порушення в процедурі присудження премії. Пане Василю, власне, лист голові журі, ви як номінант, ви як член журі, і тут ви не номінант і не член журі, і ну, ось така критика, і ну, доволі змістовно. Лист офіційний, я так розумію. Ну, привід був для цього. Якби не було приводу, я б цього листа не писав, звичайно. Я собі думаю, що у першій номінації поезія нема приводу говорити про те, що щось неправильно. Там дуже велика розбіжність між першим і другим місцем ну, в голосуванні. У публіцистиці, літературознавстві Володимир Панченко зрозуміло, що серед трьох взяв найбільше голосів, і теж його книга, і його авторитет, і все це зрозуміло. У номінації проза ну, просто дивний збіг якийсь. Я цього не можу зрозуміти і не можу пояснити, як тільки корпоративністю от такого голосування. Через те, що ну, я написав, там ви не цитували, що я вважаю, і зараз я скажу, що за художнім своїм рівнем, за тією, може, тими якостями художнього твору, який мав би бути в прозі, претендувати на найкращий твір, то із тих семи це цього року, як ніколи у цій номінації було аж 7 претендентів.
Тобто претендентів найбільше, а якість найгірша? Ні, якість пристойна. Ні, в результаті. Так, в результаті, так, звичайно. Ну, якщо взяти тих кілька, 3-4 номінанти, які не стали переможцями, вони набагато кваліфікованіші і, як це сказати, художніші, чи що їхні твори порівнюють, і це скаже будь-який читач, навіть якщо візьме одну, другу, третю книгу, і дуже легко визначити. А по-друге, я думаю, що навіть і це може не найголовніша причина, а ще і та причина, що порушено було абсолютно таке положення саме. 5 проголосувало за за лауреата, 5 членів журі. А що ми говоримо? Лауреат так. Завтра буде нагородження. Так, лауреат так. У нас пан Колєсніков, так? Широко відомий в вузьких колах. Так. Тут немає таємниці. 5 голосів віддали. Інші віддали, 5 чоловік віддали за 3 і 2. Тобто у положенні дуже чітко написано, що переможцем стає лауреат чи претендент, номінант, який набирає просту більшість від присутніх. Ну, якщо то це арифметики, просто навіть не знають, бо 5 і від 10, то це не є більшість. Ну, можливо, це, формулювання неправильне. Я так розумію, що скільки за Колєснікова? 5, за інших менше. Ну, відповідно, перемагає ось за кого 5. Ні, якби не було фрази від присутніх членів журі, то можна було б сказати, да, проста більшість. А ви знаєте, що комісія засідала ось буквально перед нашою програмою? Я знаю, що і там результат навіть вас має ще, пригнічити ще більше, так. Тому що семеро вже за пана Колєснікова. Панове, ви хто там був? Хто член комісії взагалі? Ніхто. Немає. Знаєте, ми запрошували всіх і членів, і не членів. Все одно. Ви один одного знаєте, ви один з одним спілкуєтесь попри все. Хто який рівень має, це, я думаю, все ж таки другорядно. Які аргументи були у членів комісії голосувати за нашого сьогоднішнього переможця чи завтрашнього? Пане Роман, які аргументи все ж таки? Тому що думка пана Василя, вона є суб'єктивною, розумієте? І я не можу за інших відповідати, які в них були аргументи на той час. У міськах. Передбачати можу, засновуючись на тому, що, наприклад, написала статті Ольга Полєвіна. Член журі. Член журі, член комісії, точніше, по присудженню цієї премії. Вона рахує, що книга Сергія Колєснікова – це виклик часу. Ні, вона дійсно має місце, вона гідна уваги, але дійсно я погоджуюсь з Василем Васильовичем. Образної структури, художніх переваг, якихось засобів в ній зовсім немає. Ну, майже немає. Порівняно з цією книгою, яка тематично виграє, можливо, для цих членів комісії, тематично, тому що вона розповідає про відрядження на Чорнобильську АЕС. Хоча я знаю доволі багато людей, які теж там були, але не беруть на себе сміливість про це писати. Таланту немає, тому і не беруть. Можливо, не письменники, або, вони, може, не якось, вибачайте, мають інші критерії совісті, там, гідності, чесності якоїсь, можливо. Люди, які дійсно працювали на даху, і одиниці, які вижили з тих на четвертому блоці. Ну, але не про це мова. Я вважаю, що ця книга сприймалася ними кон'юнктурно, а на мій погляд, варто було б уважніше придивитися до книги «Шедеври» Василя Машуренка. Угу. Все ж таки, давайте знайдемо сьогодні підстави, чому члени журі сьогодні вже 7 голосів з 10 проголосували за нинішнього лауреата. Ну, це корпоративне, те саме честь мундира, щоб не втратити
вираз в міну, як то кажуть. Да. Ні, ну добре, це просто пояснює, що більше голосів стало, ніж було. Тим не менше, від самого початку, от п'ятеро проголосувало. Чому, пані? Я думаю, що дуже велику роль зіграло те, що цей рік 30-річчя з аварії Чорнобильської. І ця тематика лягала дуже чітко на цю дату. А у нас, ми знаємо, маємо частину членів журі, це представники влади, чиновники, начальник управління. Тобто це люди, яким, можливо, нема коли, нема часу за своїми обов'язками там вникати в рівень художній, порівнювати десь, думати, як от Роман говорить про художні засоби, там зважувати, оцінювати. Вони ну, дуже чітко реагують на кон'юнктуру часу, на дати, на ювілеї. І ще ми дуже добре знаємо, я навіть особисто спілкувалася і запитувала, чому так сталося, що знаємо, що Колєсніков, він член багатьох цих громадських організацій, Союз Чорнобиль, там ще є ветерани Чорнобиля. І, по-моєму, там чи не три десятки цих організацій написали листи до влади про те, що вони просять звернути увагу і віддати належне, так би мовити, цій книзі, як такій, яка говорить про актуальні проблеми сьогодення, як такій, яка говорить про подвиг чорнобильців в рік 30-річчя Чорнобиля. Ну, фактично, мова йде про такий собі протекціонізм, нормальне явище для будь-якої ситуації, ймовірно. Ну і що, тому, що ці громадські організації, вони ж займаються там, скажімо, соціальним захистом, там організацією життя чорнобильців, допомогами якимись, заходами якимись культурного характеру, але вони знову ж таки не є абсолютно, навіть далеко не є спеціалістами чи знавцями літературного процесу, рівня художнього мислення і художнього осмислення сучасності. Я, наприклад, спілкувалася з тим же керівником громадської організації, досить відомим в нашому місті Михайло Мохонько. І питаю, на яких підставах, які критерії у вас були, що ви подавали такого листа? Які критерії? Приніс Колєсніков листа, сказав, що треба всім підписати. Ну як ми можемо не підписати? Це ж наш колега, наша людина, член нашої організації, член нашого товариства. Розумієте? А те, що, я кажу, от, наприклад, той самий Михайло Михайлович, він фінансист. Я кажу, а якби вам треба було визначити кращого фінансиста, і ви його визначали за тим, чи є він член громадської організації книголюбів? Це десь приблизно такий рівень аргументації. Ну, але, на жаль, в сьогоднішньому житті такий рівень аргументації проходить. Премія... Це, до речі, рудимент радянського часу. Тоді, коли навіть Шевченківську премію закидали листами буквально. Хто більше організує із претендентів, зважають на те, скільки листів надійшло на ім'я такого-то претендента, такого-такого. Ну, от Сергій пішов таким шляхом. Ну, тут простіша ситуація, пане Васильовичу. Ситуація простіша, тому що пишуть на задану тему, що називається. І, ну, от у нас, от я не пам'ятаю, хто у нас про Сталіна писав. Та багато писали про Сталіна. Я маю на увазі, Яворівський писав якусь теж кон'юнктуру, ну, пан Яворівський, ну, шанована по-своєму людина, і письменник, і все таке, але щось він таке зробив? Політична премія сьогодні, от регіональна літературна премія, навіть не всеукраїнська, хоча мала такою бути, пам'ятаю, говорили про це. Знаходите, це премія для кого? Для своїх, вона якась локальна, вона кулуарна, який ступінь оцінки? Виключно як літературні критики ви оцінюєте те, що надходить? Чи тут от політика домішується? Ну, тому що от громадські організації, там Чорнобиль, 30-річчя. До речі, зауважу, такий випадок, коли під час обговорення і коли готувалося журі, і була процес обговорення в пресі, і щоб надходили отакі звернення від громадських організацій, це прецедент в нашій області. Досі, наскільки мені відомо, не було взагалі таких звернень, тому що підхід і критерій був інший. Завжди мова йшла про літературні якості твору. Громадські, те, що є звернення, це не означає, що це погано. Це вперше, і, можливо, це вас бентежить. Але якщо порівнювати з собором Олеся Гончара, варто так було порівнювати. Можна, я думаю, порівнювати. Добре, Павло, що скажете? Як ви знаходите цю ситуацію? У мене складається враження, що у мене дежавю. Вже так було. 2 роки тому, я нагадаю, ми збиралися в цій студії і обговорювали саме премію Маланюка. І ті проблеми, ту проблематику, яка навколо неї виникла на той час. Мені знову складається враження, що ми наступаємо на ті самі граблі. До речі, я хочу уточнити, що це не перший прецедент написання відкритого листа на голову обласної ради. Про протестування результатів, так? Ну, фактично, чи не погодження за результатом. Мається на увазі сам лист
Я нагадаю, що 10 років тому саме Асоціація українських письменників принципово поставила це питання і написала відкритого листа. А нагадайте, хто був тоді головою комісії? Сухомлин на той час. А пан Василь був членом журі? Так, звичайно. Я, да, наскільки я пам'ятаю, і Василь Васильович був на той час. Я до того веду, що точка, як, точка зрення приділяє... ні, місце сидіння приділяє точку зрення. Ні, розумієте, про що я? Я розумію, я хотів просто запитати, а в чому проблема? Наскільки актуально це питання, яке носить якийсь характер більш кулуарний такий, більш закритий, якісь регламентні питання там не вирішені, процедурні питання. Наскільки це важливо, щоб виносити на розгляд громади? Я, наскільки розумію, зараз в країні більш серйозні питання на першому місці стоять, аніж там хтось за когось якось не переголосував, якийсь там не набрав голоси і тому подібне. Невже це не можна вирішити при зачинених дверях і не виносити це сміття назовні? Навіщо це потрібно? Будь ласка. Ні, ну що значить навіщо? Для того, щоб наступного року буде. Це, розумієте, справа в тому, що два роки підряд ми маємо разючі просто факти, коли минулого року у номінації проза було присуджено премію Чорноівану із Новомиргорода, який переклав з польської на українську Едварда Таршу 5 томів, але це був переклад, ну, майже комп'ютерний, примітивний до краю. Гугловський, так? Так. Я перепрошую, я просто не хочу. І вони не присвоїли це лауреатство Володимиру Кобзарю за гарну книгу прози, української прози. Вони це хто? Ну, журі. Члени журі. Ви були членом журі на той час? Не були. Так. Те, що і сьогодні це журі. Ну, воно трошки поповнилося за нинішній рік. Я перепрошую, мені хотілося просто взнати. Я людина, яка осторонь цього процесу зараз знаходиться, і моя організація. Питання в тому, а що за два роки змінилося? Чи якась робота над помилками відбулася? Нагадаю, що ще раз Асоціація українських письменників два роки тому в лютому місяці звернулася до голови обласної ради з листами, з відповідними матеріалами, які були написані саме після цієї передачі. Я нагадаю назву цього матеріалу, який вийшов в газеті «Народне слово», «Апофігей Баляндрасів». І після цього до сьогоднішнього дня зустрічі не відбулося з головою обласної ради. Максимум, що мені вдалося, це зустрітися з його помічником Сергієм Давидяком. Листи були передані через нього, вивчені вони. Висновків не зроблено. Відкритого діалога не відбулося і закритого також не відбулося. Ми не знаємо, на якому етапі це відбувається. Я пам'ятаю, були публікації, що метушня навколо премії відбувається. Навколо. Я бачу, що зараз ця метушня перемістилася в епіцентр премії. І на мій погляд, якщо ця хвороба мала зовнішні ознаки, то зараз вона вже має і внутрішні. І цей діагноз я доволі прослідковується. І тенденції за 10 років. Спочатку це були тенденції, потім вони перетворилися на закономірності, а зараз ми бачимо, що це вже стійкі традиції. Традиції, дійсно. Ну, бачите, справа в тому, що взагалі це суперечливе питання визначення переможців у творчих колективах. Це будь-яку премію візьміть, і там є свої ті речі такі кулуарні. Але, читачу, глядачу, це цікаво, що там якісь кулуарні речі відбуваються. Навіщо це виносити назовні? Зараз люди і так знервовані, сьогодні надійшли листи. Павло Георгійович, тут навіть питання в іншому, не те, що для чого назовні виносити. Не потрібно, тому що ми відкрите суспільство, а пан Василь член цього суспільства. Інша логіка має бути, на мій погляд. Ви в 2015... Мені здається, треба вести розмову про склад, про якість, про легітимність комісії. В контексті ваших слів. Більшості її членів. Пан Бондар був до 2015 року заступником голови комісії. Остання чи крайня редакція положення про обласну премію затверджена 29 вересня 2015 року. Тобто пізніше, ніж щось ви написали цього листа, так? Так. Ні, остання редакція. Якщо була ми сьогодні працюємо, чи члени журі працюють, члени комісії конкурсної працюють за ось тим статутом, чому тоді не змінили ситуацію докорінно, аби
премія дійсно знаходила достойного? Чому не змінили так положення, аби потім не дискутувати, що дали просто, ну, наскільки тут доречно вживати слово графоману, не хочу нікого ображати. Чому тоді цього не було зроблено? Чи ви пішли тому, що ви побачили, що це абсолютно не має ніякого сенсу? Бачите, справа в тому, що цих змін вже вносили вже не один раз. 6 змін було, 6 разів за 15 років вносили ці зміни. Не завжди вони були вдалими. Мені здається, що найвдаліша була та редакція положення, яка була з самого початку. Там дуже чітко було все прописано. Ну, потім мінялися номінації, додавалися, знімалися, переформатизовувалися і так далі. Ну, я думаю, що цей процес він і буде тривати. І, а радикальні зміни, які відбулися? Пане, я перепрошую. Павло, я хотів би сказати, все що таки, це, які що радикальні не жалійтеся на те, що от не відбулося, що нас не покликали, ми не пішли. Стукайте і робіть. Та ми стукнули вже що... дверима в свій час, ми не будемо про це говорити. Що... Ми бачимо, що неприваблива премія для інших літературних кіл просто-напросто. А по-моєму, навпаки, проблема в тому, вважаю, що вона дайте я договорю, будь ласка, і не перебивайте мене. Ні, ну вибачайте, але ж до слова. До слова, я думаю, дайте мені висловитися спочатку. Я хочу сказати, що ви кажете, стукайтеся. А наскільки ви створили привабливим для того, щоб ми стукалися до вас? Навіщо нам це потрібно, якщо ви не дослухаєтеся до нас? Де реагування на наші зауваження, на наші пропозиції? Ми намагалися конструктивно підійти до цього. Які реакції з боку? Я розумію, що, мабуть, ми для вас не є компетентними експертами з цих питань. Пане Павле, не до мене претензії. Я був простим членом журі, розумієте, усі ті роки. І я, чесно кажучи, ми не завжди знали... Нарешті вже читаються твори. Ось одне з запитань, яке було піднято 2 роки тому, що... Твори, які подаються на премію Маленюка, не прочитуються. Ваші слова, можу нагадати, ви погодилися з цією реплікою з боку ведучого 2 роки тому. То я й зараз так скажу. Не прочитуються. Так яким, скажу. Яким давайте чином, говорити тоді... про 2016 рік. Так, на сьогоднішній день прочитуються твори на сьогоднішній день, нарешті. Тому що я не довіряю пліткам, чуткам, я не входжу в склад журі, немає представників асоціації в складі журі. Як ми можете підтвердити, що вони прочитуються? Де рецензії, які мають доступ пересічного читача? Як ми можемо повірити в те, що ці твори прочитуються? Я сьогодні не можу вам за це відповідати через те, що я не є членом журі, але я є голова обласної організації, і я своє зробив. У грудні місяці ми провели громадське обговорення творів претендентів на премію Євгена Маланюка. І там, де там можна було усім прийти і висловити своє бачення тих претендентів. Ну, бачите, на жаль, я вам скажу так, що на Колєснікова не було жодної рецензії. На Колєснікова не прозвучало на тій зустрічі... На зустрічі не було, але в газеті були. Жодного голосу не було. В газеті було, так. Жодного голосу не було на тому обговоренні. Через те, що апріорі всі просто бачили, що цей твір не має ніяких шансів бути... переможцем у цьому конкурсі. А це що, перший рік так відбувається? Я перепрошую. Ні. Це таким чином, це що, сталося тільки в цьому році? Чи це системна вада, яка переходить з року в рік? І таким чином ми просто на сьогоднішній день звернули на це увагу. Ви, вірніше, і в відкритому листі... Звернули увагу через те, що дуже разючий приклад. Розумієте, якщо, скажімо, був приклад тоді, коли віддали перевагу книзі, я буду прямо так казати, книзі Шурапова перед книжкою Панченка, і я зробив демарш із того засідання журі, то... Ну, тоді ще якось, розумієте, ну, так начебто зам'ялося і все. Але такого разючого прикладу, коли є високохудожній твір, я без перебільшення скажу, що сьогодні проза Василя Мушуренка – це один із кращих прозаїків. Я щось зумлююся, пане ведучий. Входить в десятку кращих прозаїків, новелістів України. Не читаються твори, які подаються на премію, але питання в тому, хто там, за скільки людей проголосувало за той чи інший твір, який не читається. Та, тому не в цьому що, ж проблема. Можна я кілька слів пояснюю? Тому що склалося в складі цієї комісії певне лобі, відверто кажу,
прокосенківське лобі. Тобто колишнього очільника спілки письменників обласної? Організації обласної, так. І, відповідно, кожен орієнтується на свого найближчого друга, товариша і так. А поясніть мені, скажімо так, сенс? Архангельський для нього є креатурою Полєвіна, у Полєвіна є креатурою є Косенка, у Косенка є креатурою іще деякі персони. Слухайте, ви не письменники, ви банда просто якась. Або я мафія, не входжу в склад хочете. Спілок. А давайте послухаємо думку члена журі, все ж таки, знайшли ми одного, який погодився дати нам інтерв'ю коротесеньке. Олена Надутенко, член Конгресу, до речі, українських літераторів. Давайте послухаємо. Це інший конгрес. Наші думки розділилися. У нас дуже багато було, підтримувала Мушуренка, дуже багато сподобався Колєснік. З точки зору історичної і все ж таки літературної, воно достойно зайняти певну премію. Якщо нам хтось може закинути таку, знаєте, як це кажуть, що ви там на вас тиснуть, вас там умовляють, то я вам скажу, ніхто скачками за нами не бігав, гроші не пропонував і ніхто не радив. Ми на нашій комісії висловлювали кожен свою думку. Стосовно положення, ви знаєте, кожен документ має бути дороблятися. І з часом він вимагає доповнень, змін і так далі. На сьогоднішній раз ми стикнулися з таким моментом, що у нас було подано імаксом два чудових автори, але ж, на жаль, вони вже пішли з життя. А в положенні прописано, що ми маємо, не можемо преміювати тих, хто був перевиданий, хто сам не подавав. І ми вирішили, що подамо пропозиції нашим організаторам, саме нашого положення, що вони змінили ці сентенції. Ця премія повинна бути прижиттєвою. Це інсинуації. Можна прочитати одну ту ж фразу з іншим наголосом і вже буде проблема. Якщо одна особа дуже гарно пише і має доступ до преси, це не значить, що ця думка є остання в цій сентенції. Це не є. Є різних думок багато і вони бутують в творчих об'єднаннях, в літературних суспільствах. Ось я процитую декілька рядків пані Полєвіної. До чого вона закликає і як це варто розцінювати? Громадяни, не штовхайтеся, бо ви всі гідні у свій час отримати Золотого Орла. Майте терпіння. Часто автори, які могли перемогти наступного року, сходять з дистанції, демонструючи ображену гідність. Тобто про що це свідчить? Вставайте, шановні, в чергу, до годівнички, почекайте, майте терпіння. Пане Романе, не яка годівничка. Я прочитав положення, а там написано сума. Я не відкрию ж таємниці. 3000 там з чимось гривень. Та ні, тут не йдеться про гроші. Я образно кажу. Я кажу образно, не про гроші. Які критерії мають бути для того, аби справді премія знаходила найдостойнішого? Я просто дивлюсь, я що тоді казав, що зараз скажу. Я просто знаю одного успішного письменника, який молодого, який має стосунок до області. Максим Кіндрук. Все. Його видає там фоліо, можливо, хто ще, не знаю де. Книжковий клуб. До речі, давайте згадаємо Бондар Олег і у співавторстві Світлана Томашевська. Світлана Томашевська. Видавництво взяло і надрукувало, комерційне. Вам не здається, що... давай, я казав про це чи ні? Ось критерії найголовніші. Наскільки я розумію, то на сьогоднішній день критерії не прописані. Я не вчитувався, але я переконаний, що їх немає. І, в принципі, я знову от слухаю, що говорять присутні, то складається враження, що не фраза, то дискредитація. Що не фраза, то девальвація премії. І то не так, і те не так. І вже ж пора зробити діалог навколо цього. Ми ж закликали до того, щоб зібрати всіх представників літературних місцевих організацій, сісти за круглий стіл при зачинених дверях. Якщо ми не можемо помиритися, то запросити представника відомого авторитета з Києва, якого всі поважають. Наприклад, хто це може бути? Ну, Василь Герасим'юк, наприклад. Ну, добре. І ми можемо це зробити. Асоціація. Нехай це буде той самий Сергій Жадан. І якщо нам потрібно... Він нам тут влаштує премію. І таким чином... Ні, він же літературознавець, кандидат філологічних наук. Так, я розумію. Але все ж таки.
авторитетна людина, розібратися у всіх проблемних питаннях, не виносити на загал ці всі проблеми. І таким чином подивитися, які в нас проблеми в положенні, переписати його. Це справа одного дня роботи. А потім зробити промоушен відповідний, ми про це говорили, до речі, 2 роки тому, щоб ця премія стала привабливою. Вона не приваблива, на мій погляд. Вона навіть не іміджева, погодьте. І не іміджева. І, наскільки я пам'ятаю, минулого разу, минула передача, тоді говорили про взагалі вади всіх обласних премій. Смеркіна. Ястрібова. Так, от навіщо люди йдуть, подають свої твори там і взагалі, що вона, хто після цієї премії зробив якийсь прорив в літературі? Можливо, хтось і зробив, але в принципі навіть важко. Але не тут. Мабуть, не тут все-таки. Тому в нас є конструктивна пропозиція. Вона була ще 10 років тому озвучена, я нагадаю. Вона в силі, ніхто не звертається, ніхто не звертає увагу на це. Ми ж не будемо стукатися в двері, як пропонує Василь Васильович. Ми вже постукалися 10 років тому. Ви чогось хочете добитися? Ми хочемо добитися. Ідіть у пресу, ідіть на телебачення. Так, в пресі, на телебаченні, все. От зараз на телебаченні це відбувається. Комусь претензії якісь пред'являєте? Претензія полягає в тому, що війна йде в країні, а ми представляємо... То давайте ідеологічний фронт. Літератори – це ідеологічний фронт. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? І те, що робиться в літературі, в духовності нашої країни, це не софістика. Скоро ми відкриємо відділ пропаганди таким чином, за вашою логікою. Якщо говорити взагалі про ідеологічний фронт, то це якраз про це й мова. Що у нас часто випливає, розумієте, і виходить на сьогодні на передній край якраз ті твори, які не формують суспільство. Я, до речі, хотіла сказати, і це дуже мені супереч панові Павлові про те, що премія там не престижна і нікого не цікавить. Якби вона була не престижна і вона нікого не цікавила, у нас би не було б цих дискусій. Взагалі для чого? Кому воно треба там? Ніхто, подумаєш там, кому дали, кому не дали, яка різниця? І не було б претендентів, не було б обговорень. Я думаю, що під час обговорення бібліотеки проблема в тому, пані Степана, що обговорення є, але вже постфактум. А справжнє обговорення немає, коли подають ці номінації. Чого ж нема? У грудні було обговорення, коли подали. У грудні було обговорення, відкрили. Це дуже поверхове обговорення, на мій погляд. Члени журі. 2 члени журі з 10. Да. Я не вважаю, що це обговорення. Із 13. Там 13 членів журі. Знову таки, мова про склад, легітимність. Яким чином потрапили? Чому? За якою процедурою? Чому їх з 9 стало 13? Я повторю питання. Які критерії оцінювання? Комерційний успіх? Те, що книжка має бути видана, це умова, це в положенні прописано. Комерційний успіх, просто гарне враження, відчуття, що ти не дарма витратив гроші, якщо ти її купив. Тому, якщо ви вирізаєте ложки з дерева, то ви знаєте, яка ложка краще зроблена із необхідного матеріалу, а яка гірше, так? Так само і тут. Які критерії? Є рівень художності просто, є рівень... Я вже не витримую, вибачте. Я викладач за фахом, розумієте? От я викладач. І йдучи на урок, від мене вимагається методичне забезпечення предмету, в якому обов'язковою складовою є критерії оцінювання знань студентів. 5 ставиться за і розписано за що. 4, 3, 2 і так далі. Розписані і затверджені критерії оцінювання. Як можна говорити, сподобалося, не сподобалося? Ні, пан Василь говорить якраз про те, що є якийсь рівень там цього, художній рівень твору. Але справді художній це загальна рівень, фраза. Художній рівень, якою лінійкою будемо так, вимірювати? Тут є логіка. Де мірило? У вас є ця лінійка? Витягайте її і покажіть людям. Ви її ніколи не придумаєте. Ви візьміть будь-яку премію, світові, нобелівські і всі інші премії. Немає такої лінійки, яка б могла відміряти отой. Ви говорите про те, що всі премії суб'єктивні. Все ж таки, якоюсь великою мірою. Якоюсь мірою так, але звичайно є просто загальне чи відчуття
Ну, якщо ми будемо відчуттями керуватися, то ми докеруємося. Нічого, є здоровий глузд, відчуття, все, що завгодно. Є експертна оцінка. А можливо, варто припинити? Я вибачаюсь, рецензія, яка відсутня. Немає рецензії, значить, яким чином обговорили, значить, це не цікаво навіть літературному критику, який робив цю рецензію. Немає. Дивіться, у другому пункті цього положення записано. Премія є творчою відзнакою, якою нагороджуються літератори області за високохудожні твори у жанрах поезії, прози, драматургії, літературознавства та перекладу, спрямовані на утвердження гуманістичних ідеалів, збагачення історичної спадщини народу, державотворення та демократизацію суспільства. Ось тут, мені здається, ці критерії трохи означені, хоча тут саме да, ну, для вас, бачите, високохудожній твір – це Мушуренко, а для 5-7 членів комісії нинішнього складу високохудожній твір – це ось пан Колєсніков, наскільки ну, я розумію. Я думаю, що в цьому, мабуть, найголовніша причина, що треба із журі цієї премії поприбирати чиновників, які йдуть на засідання журі, і вони не знають, за кого вони будуть взагалі піднімати руку. В такому сенсі треба тоді не пускати в цю комісію і письменників, і критиків, і усіх, хто має стосунок. Я за якими критеріями будуть відбиратися члени журі? Критеріями? Тоді? Знову ті ж критерії. За якими критеріями будуть відбиратися? І хто їх буде? Які компетентні фахівці будуть формувати журі? Павло Григорович, для кого пишуть ну, там начебто були компетентні. Секунду. Для кого пишуться твори? Для читача, безсумнівно. Вам не здається, що саме читачі мають обирати премію? Ну так механізм механізм який? Сподобалось? Не сподобалось. Оголосіть конкурс в інтернеті, я не знаю, зробіть, що хочете. Ольга Полєвіна проти цього протестує в цій статті. Вона вважає не за потрібне, щоб висловлювали свою думку бібліотекарі, студенти, школярі, вчителі. Думку можна висловлювати. І в інтернеті опитування – це не мають впливати на думку цієї комісії. Хороша пропозиція, щоб в інтернеті було. Але там є фахівці, я хочу нагадати. Є як мінімум два, здається, кандидати філологічних наук. Пан Мехіда і пані Гольник, так, які мали б дійсно написати розгорнуту рецензію, визначити за системою образів, за художнім рівнем, за використанням усіх засобів образотворчих, за усіма критеріями. Вони знають ці критерії. Давайте 16 хвилин лишається. У нас було 7 номінантів, так? 7 творів. Це в одній номінації. Там. В одній номінації. Кількість рецензій теж 7, як мінімум, чи ні? Тобто на один твір має бути як мінімум кілька рецензій. Ні, не було. Річ в тому, Дмитре, що наш літературно-знавчий процес сьогодні в Кіровограді так само відстає, як можемо сказати, да, як Кропивницького, вибачайте, як і в багато інших галузях чогось ми відстаємо. Там ми можемо аналізувати економіку, там якийсь ще спорт, чи ще, от там теж багато різних прогалин. А може, поки ви не дотягуєте до цього рівня, може призупинити премію, поки не сформується журі, поки не розробляться критерії. Думку, взагалі треба все призупинити. Так, призупинитися, йде війна, не до цього. Ні, давайте ну, не будемо вживати слово війна, тому що війною можна... Ну, це кажуть, у нас реформи не треба робити, нічого не треба робити, бо у нас війна. Якщо ми не можемо зараз зробити це правильно, то давайте не робити, тому що виходить, ну, це просто якась машина... Краще ніяк, ніж аби як, правильно? Ну, ось така народна мудрість. Ні, треба, я думаю, що кожну справу треба робити конструктивно, а не просто припинити. Краще ще одну премію запровадити. І, такої ж якості, так? Ні, ну, якої вже ви хочете якості, бо у вас взагалі не зрозуміло, які претензії до чого. І чому ж не зрозуміло? Вони ж були висловлені в письмовому вигляді і на телебаченні. Василь Ольцевич, почитайте. Подивіться матеріали відео, вони є доступні в інтернеті. Все було висловлено. Ми чекаємо на діалог, немає запрошення. Чому запрошення повинно йти від голови. Голови премії. Голови журі премії – це можна голова обласної ради. Пане Дмитре, одну пропозицію. Колись, у нього багато інших проблем. Певний час, ви знаєте, я мешкав в державі Ізраїль і брав участь в закритому конкурсі. Там приймали не готові книжки, а рукописи, і вони були зашифровані. Угу. І комісія не знала ні прізвища, ні імені, ні звідки, ні хто це, чи чоловік, чи жінка. На яку тему? Не, а да. Дізнаєшся тільки тоді, коли прочитаєш. Ну, я пропоную робити таким чином. Можливо,
докорінно змінити положення і не брати до уваги готові книжки, а брати саме електронні варіанти, зашифровані. Знаєте, в чому плюс? Навіть не в тому, що буде тут спостерігатися якась об'єктивність, а ви просто побачите такі результати, які просто вас приголомшать, я вважаю. Це було б цікаво. Переможе, не знаю, 12-річний школяр там. Ні, ну, а нехай переможе. А чому ні? Що він талановита людина. Але чи погодяться більшість з вас, письменників, саме ось такі, на такій новації? Ми на анонімність, на... Ми, що, хіба не ми про це говорили ми два роки тому. Ми це пропонували вже. Це така сама премія. Ну, так? Отам чому? Під шифровим... Так. Так зробіть так само, чому ні? Ні, ну а для чого? Як для... Ну... для того, щоб не робити рецензії. Для того, щоб було, для того, щоб воно було все претензії. Так, як зараз. Воно наступного року також. Воно себе відтворює з року в рік. І нічого не змінюється. 10 років. Радикальних змін немає. А тепер проблеми. Відкриті листи. Тепер це сміття виноситься назовні, створюються прецеденти для Піскова і Путіна, створюються, просто, так. То в літературному процесі ладу нема ніякого, ви просто-напросто. Я дуже жалкую, що ви не запросили кіборгів, минулого разу вони на вашій передачі були. Вони б розповіли, за якими критеріями це все робити просто-напросто. І не подавати відповідних матеріалів нашим супротивникам, які зараз слідкують за всіми нашими проблемами. Так, барин нам все розсудить, нас розсудить. Покличте, ми самі треба розібратись. Кіборги повинні сісти, нам диктувати, да, як робити положення, премію, при тому сам визначати. Вони дуже вдумливі читачі, до речі. Якщо ви не подивилися цю програму, я вам раджу її подивитися. І... Ну, мова та була абсолютно. Вдумливі читачі можуть бути там... в будь-яких сферах життя. Розумієте? Військові, і лікарі, і все. Але вдумливих читачів не так багато, на жаль. Бачите, навіть серед членів журі в нас вдумливих читачів не настільки знову багато, дискредитація скільки премії. Немає серед членів журі вдумливих читачів. Та що значить немає? Ну, не настільки. Ваші слова зараз. Ваші слова. Пане Павле, ви постійно перекручуєте все. Ви ставите з ніг на голову. Я ставлю так, як воно насправді... Організовано з вашої премію. А чому асоціації письменників за не зробити премію? І ви визначаєте, як хочете. Василь чи через кіборги, чи через кого? Ви мені доручаєте? Та нічого, я, ну перестаньте. Ну хто? Нічого, я, не як мінімізувати особистісний вплив на результат? Я вважаю, поки що єдине вірне рішення, ймовірно, це анонімізувати учасників цієї, номінантів цієї премії. Тоді, нічого вас... це не дасть. У коронації слова... Василь Васильович, ну не, добре, ну дивіться, не за скільки років... Але там скільки макулатури піднімається на, і стають лауреатами і видають їхні книжки? Макулатура. Йде масова література, яку, може, піпл хаває, але це не є рівень художній тих творів, розумієте? Тобто коронація слова наступає на ті самі граблі, що і премія Молодюка, я правильно розумію? І там є проблеми, і тут є проблеми, і з премією Шевченка національний теж проблеми є, і від цього не вилікуватись, але разом з тим, коли трапляються ось такі вражаючі буквально факти, як сталося я цього року, тому ми шановний не можемо просто мовчати. Я перепрошую, ми чуємо, що сталося, так? Хто винен, ми почули. Тільки що робити не прозвучало, закінчується передача. Що так що, користуючись нагодою, я можу почати. Що робити, на мій погляд? Значить, ще раз перечитайте всі ті пропозиції, які надала Асоціація українських письменників у вигляді відкритих листів, публікацій і виступів на телебаченні. Там все чітко сформульовано. Виступіть ініціатором, скличте цих людей. Виступили ініціаторами. Принесіть листи свої. І будемо значить, я вважаю, нема що проблем. Волю повинен проявити голова журі. На цей раз голова обласної ради. Треба скликати представників всіх літературних організацій і вільних літераторів. Незалежних літераторів мається на увазі. І ми повинні в такому форматі проговорити всю цю проблематику, виговоритися і таким чином дістатися якогось консенсусу і конструктиву. І сподіваюсь, тоді вже не ви будете мені говорити, що мені робити, а ми будемо говорити на іншому рівні. І ми тоді демократичним шляхом найбільш гідну і авторитетну фігуру поставимо очолювати цей процес.
як менеджера цього процесу, як завгодно. Як можна керувати літературним процесом, поясніть мені. Зовні, формально. Скільки письменників, Василь Васильович, при всій повазі. Не можу. Це атавізм радянської епохи, не, це рудимент. Не процесом літературним, а керувати комісією. Ну, організацією. Питання не про літературний процес, а питання про те, щоб надати йому якесь оформлення зовні. Ну, я скажу, після того громадського обговорення, яке було в грудні місяці, я написав ще один лист, в якому там висловлено ті всі претензії до журі і до процесу висунення і так далі, до положення. Про розгалуження номінацій. І рекомендацій, так, все. І останнім пунктом у тому листі було те, що цей нагородження і, як кажуть, цьогорічний лауреачення людей, які стали переможцями, він пройде, він закінчиться завтра, скажімо, нагородженням в лютому, в березні місяці, ну, майже те, що пан Павло сказав, зібрати зацікавлених людей і говорити, і виносити якісь рішення, міняти положення, говорити про склад журі, про якісний склад цього журі і так далі. Я думаю, що це нормальні і для багатьох людей такі підходи. Коли збираємося, підходять. Василь Васильович? Березні. Я думаю, що це стане ближчим часом. Лютий, березень місяць, і про це знає голова Чорноіваненко, я думаю, що він скличе. Чекаємо на запрошення. Вам не здається, що вся проблема в тому, що будь-яку премію, ну, принаймні премію Маланюка, ми оцінюємо з точки зору глибини літературного аналізу того чи іншого твору. А треба враховувати лише один критерій. Я повторююсь. Лише на успішності цього твору у глядача. От і все. А макулатура це чи ні? Ну, от, Василь Васильович, якщо я, не дай Бог, стану письменником, то я буду вважати, що я кращий, ніж ви, розумієте? Тому що ми дві творчі особистості, обидва письменники, і як визначити, це не математика, на щастя чи на жаль? Ну, але читацька аудиторія, вона теж різна. Абсолютно. Звичайно. Дуже розгалужена і... Вона поділяється на масову і елітарну. Мається на увазі література... А іноді елітарна стає масовою. Іноді. Але ж все-таки, якщо ми говоримо про те, що тільки елітарну робити премію, да, якусь там, зарозуміло, або це ми робимо... Масовий продукт з почитацького споживання. Золоті слова. Ми досі не зрозуміли, яку премію ми фактично не маємо. Масову, елітарну. Для кого ця премія? Ну, просто в нас інших немає. Книговидання в нас яке? Да. Діма. Є одна премія. В країні, в місті. Ну, зараз це премія Яновського з'явилася. Ось ми виступили з ініціативою про премію Тарковського, міську премію до міського голови. Але її не під. Чому жоден письменник, якого можна назвати успішним, більш-менш успішним за останні там років 5-6, не подавався на премію імені Маланюка? Кого ти маєш на увазі? Успішний – це хто? Ті, кого видають комерційні видавництва. Ну, дивіться. Комерція сьогодні – це швидше можна назвати мінус. Розумієш? Я дуже добре ставлюся, скажімо, до колеги свого Олега Бондаря. І Світлану Томашевську, як журналістку, знаю, і спілкуємося ми з нею. Я не читала цю останню книгу, але я знаю ті твори, які писав Бондар, коли я працювала в редакції вечірньої газети. Ми публікували його твори з продовженням. То я можу сказати, що це дуже низькопробна література. Дуже низькопробна. А можливо, це ваша суб'єктивна? Це моя суб'єктивна. Я завжди кажу суб'єктивну. Ви підкреслюєте, що це тільки ваша особиста думка. А якщо я кажу, то це і зрозуміло. Олег Ігорович, хочу нагадати ваші слова, що я ж не від вашого імені виступаю. Або філософ, якщо він позиціонує себе, скажімо, там, як містик, то він повинен жити як містик. Якщо він себе позиціонує як герой-романтик, він має жити як романтик в цьому ж стилі. А якщо любовні романи, то як герой-любовник? Можливо, і так навіть. Да. Цікава пропозиція. Але Олег Бондар, на жаль, не живе як містик. То дійсно комерційна література, яка ближче до макулатури. Я сподіваюся, що якщо вона знайшла свого читача, то він заслуговує на визнання. Ні, ну то ми всі нормально ставимось. Ми вітаємо його. І все хорошо, прекрасно, що з нашого міста люди видають книжки. Це плюс.
Це плюс. Але це не значить, розумієте, що потрібно, скажімо, я навіть взяла цю, я бачу, мені вже не буде часу щось цитувати, але я, наприклад, розцінюю, і не тільки я, як ви кажете, суб'єктивна думка. Я дуже орієнтуюся, для мене великий авторитет Леонід Васильович Куценко. Це номер один наш лауреат премії Маланюка і людина, яка фактично поклала життя на дослідження і на творчості Маланюка, і на те, щоб його повернути Україні. Ми просто забули, хто такий Маланюк. Це був ворог номер один під час радянського часу. Це був ідеологічний, якщо ви говорите про ідеологію, пане Павле, це був ідеологічний ворог комуністичної партії Радянського Союзу. То такою яка має бути змушувала. Ну, відповідно ні, до особистості. Я про інше хочу сказати. Не такою повинна бути премія. Що такою? Щоб ворогів шукати чи що? Ну, ідеологічною якоюсь. Я маю на увазі те, що енергетика, яка закладена в цих творах, це дуже контроверсійна енергетика. Це, розумієте, там він і Україну, ми знаємо, називає достатньо неприхильними такими словами, ну, маючи свою думку і свій підхід. І свого часу Леонід Васильович говорив про те, що твори Маланюка добре було б видавати в Україні такою тиражністю і такою чисельністю, як твори Шевченка. Це фактично Шевченко 20-го століття. І я, наприклад, ну, вважаю, це знову ж таки, як це можна виміряти лінійкою, що ці і номінанти, і лауреати в нас повинні резонувати з його творчістю. Це те, що там трошки дуже пунктиром сказано в тому пункті положення, який цитував Василь. Що історична пам'ять, там розвиток демократії, але це все якісь загальні слова. Але ось резонувати. І як зробити, щоб це журі було? Ніяким чином не можна пускати на відкуп, як ти кажеш, там комерції чи якогось. У нас комерційної чим який успіх має? Там ось якісь китайські поробки. У нас найбільше мають комерційний успіх, якщо говорити про виробництво, про побут, про споживання. Правильно? Споживання. А японські танки не мають. Да. А те, що є вищого рівня, немає того комерційного успіху. Від теми. Я можу сказати, що представники місцеві Асоціації українських письменників мають план і знають, як це зробити. Прекрасно, організуйте премію, знайдіть собі патрона і прекрасно робіть лауреатів, нема питань. На кожну премію приблизно два учасники, дай Бог, і тоді принаймні буде з кого вибирати. Не треба боятися. Ми знаємо, як змінити ситуацію. В інших країнах дуже багато премій. Чим більше премій, тим жвавіший літературний процес. Це просто заохочення. Чергове обговорення, перипетії вручення премії імені Маланюка у нас сьогодні пройшло під девізом масовіща елітарність. Я вичу учасникам чи членам комісії і вам, шановні, все ж таки дійти згоди, що ми вручаємо, для кого, хто має бути учасником, які критерії відбору, масовість чи елітарність. Золоті кларнети чи пофарбована. Дякую, що дивились. Хай щасливі.